Бути чи не бути єдиному телевізійному пулу чемпіонату України? Ось таким було одне з головних питань футбольного тижня. Кому належатимуть і як будуть реалізовуватися телеправа? Впродовж останніх 7 днів домовитися про це намагалися двічі. І обидва рази під час засідання виконкому ФФУ. Перше відбулося 4 липня. Я буду обращаться к членам исполкома о том, что все-таки, если мы тендер на 3 года проводим, чтобы нам договор сделали на 3 года и передали все права, для того, чтобы мы смогли все-таки сегодня передать каналам предложение по тендеру. Але ж прем'єр-ліга збиралася порядкувати тим, що їй не належить. Права на телекартинку матчів чемпіонату були у Федерації футболу України, а вимога передати їх прем'єр-лізі паралізувала роботу виконкому. І для того, щоб вийти з глухого кута, треба було почути думку керівників клубів. Я даже на голосование этот вопрос не ставил. Несмотря на то, что президент премьер-лиги говорит, что, мол, в суды могут подать те клубы, которые могут предъявить претензии к федерации за то, что она не передает права централизованного одним пулом в премьер-лигу. Задаю вопрос. А те клубы, которые будут считать, что я поставил на голосование вопрос, который не является сферой нашего влияния и собственности, можно передавать? Вже 8 липня із наміром захистити свої права на другу частину виконкому приїхали президенти клубів. Ми сьогодні будемо, ще раз говорю, настоювати на тому, щоб наші права були у нас. А нам кажуть, а дайте, а ми вам потім розкажемо, скільки ви отримаєте грошей. Ну такого ж не буває, ребята. Смотрите, прем'єр-ліга об'являла тендер. На тендер прийшли, там, я не знаю, поговорили 2 заявки. Одна заявка, я не знаю, скільки там була, вторая була чітко 30 мільйонів доларів за 3 роки. Победитель тендера назва? Нет. Почему? Потому что господин Данилов сейчас будет рассказывать, что ему ничего продавать, потому что ему федерация не передала права. И он на этом спекулирует. А ему федерация, если передаст права, если федерация передаст прямо премьер-лиге, то тогда у клубов нет основания получать деньги, а у премьер-лиги платить эти деньги. Отже, що вирішив виконком? Юридичні консультації ФФУ, у тому числі і з УЄФА, підтвердили тезу про протиправність передачі телеправ напряму в прем'єр-лігу. Натомість одноголосно було прийнято рішення про надання телеправ клубам строком на 8 років. Якщо раніше ми передавали кожен рік на рік, лонгірували, то ми зараз передали їм на 8 років. Якщо клубам це вигідно, вони на основі контракту дадуть свої права ліги і буде створений єдиний пул. Якщо не вигідно, маючи передані права, вони приобретають можливість проводити трансляції самостійно. Дивно, але на виконкомі, під час якого мали прийняти доленосне рішення для українського футболу, був відсутній президент прем'єр-ліги Віталій Данилов. Офіційна причина – закордонне відрядження, заплановане заздалегідь. Але були з цього приводу і інші міркування. Ну, може, він відчуває, що він якось не так веде справи, може, він думає, що його пора міняти. Тому вирішив взяти паузу і подумати. Зрозуміло, добре. О житті і судьбі. Бути чи не бути єдиному телевізійному пулу чемпіонату України – це питання залишається. Але тепер вже точно зрозуміло, яка процедура його вирішення. Чи домовляться? Всі за пул, єдиногласно. Але як його провести, хто буде побідителем, відповідати дуже складно.